презентує телеканал «Віта». Сьогодні ми поговоримо про перспективи Вінниці як провідного регіонального центру. Та спочатку давайте згадаємо нашу історію. Заснування міста Вінниця пов'язане з ім'ям племінника князя Ольгерда Федіра Куріятовича. Саме він у 1363 році звів дерев'яну фортецю на високій кручі нижче впадання у Буг його лівої притоки річки Віннички. Тему продовжує моя колега Марина Микитенко. Назва Вінниця зустрічається вже в документі, підписаному 13 червня 1385 року в Кракові королем Владиславом Єгелом. З багатьох версій, що пояснюють назву міста, мабуть, найбільш ймовірні ті, котрі ґрунтуються на наступних словах. Вінниця – винокурня, де варили винні пива. Старослов'янське «віно» – посах, придане, отримане Куріятовичами. І Вінничка – річка. Невеликий дерев'яний замок не радував ординців. З 1400 по 1569 рік він піддавався 30 разів великим нападам, горів і знову вставав над Бугом. Після Кревської унії 1385 року, що об'єднала Польщу і Литву, багато польських феодалів рушило в Україну. У 1434 році вони захопили подільські землі аж до ріки Мурафи, утворивши подільське воєводство. Швидкому економічному зростанню Вінниці сприяв торговельний шлях із Молдови в Москву. В часи Івана III між двома державами зав'язались активні торговельні зв'язки. За Люблінською унією 1569 року Бреславщина перейшла під владу Речі Посполитої і була перетворена на Бреславське воєводство. Шляхта почала захоплювати кращі землі. У 1598 році у Вінницю були переведені усі урядові установи, і вона стала центром Бреславського воєводства. Це обумовило наступний етап зростання Вінниці. У 1640 році король Владислав IV дав місту грамоту, і Вінниця отримала Магдебурзьке право. У 1640 році зібралася вінницька депутація на чолі з Вінницьким війтом, ще війшло два поважних громадяни міста Вінниці і поїхали до Варшави. І там на вальному сеймі вони були заслухані сенаторами польськими, король безумовно там був, і на цьому сеймі вони дали присягу від імені вінницьких міщан на вірність польській короні і польському королю. 30 травня 1640 року король Владислав IV, враховуючи ту присягу, яку склала Вінницька громада, надав Вінниці Магдебурзьке право. Вінниця, уже маючи статус Магдебурги, уже не мала потерпати від сваволі того чи іншого магната, який мінялася. Вона ставала королівським містом і безпосередньо підлягала королеві. Це був крок вперед в розвитку міста. Коли у 1648 році спалахнула національно-визвольна війна, Вінниця зайняла в ній значне місце. 7 липня 1648 року повстанці на чолі з полковником Максимом Кривоносом звільнили Вінницю від польських військ. У листопаді 1649 року в місті зупинявся сам Хмельницький, що повертався з полками з-під Зборова після укладення перемир'я, за які Вінниця включалася в число міст, де гетьман тримав свій гарнізон. У 1649 році, коли Богдан Хмельницький з військом направлявся в район Зборова, то він тут зупинявся. І Вінниця залишила свій слід, причому слід позитивний, не поразка, а перемога. У лютому-березні 1651 року мала місце оборона міста Вінниці. Коли несподівано під Вінницю прийшло велике польське військо, а в Вінниці була незначна кількість війська на чолі з Іваном Богуном, і декілька, майже до місяця, тривала оборона міста Вінниці. Причому польське військо взяти Вінницю так і не змогло. З 1793 року Поділля і Бреславщина відійшли до Росії і утворили Подільську губернію. У західну частину губернії увійшло власне Подільське воєводство, у східну – Бреславське. Через деякий час центром Подільської губернії стає місто Кам'янець, тому Вінниця стала повітовим містом. У 1795 році було створено, правобережжя було поділено на губернії, і губернський центр було перенесено Кам'янець-Подільський, біля самого кордону з тоді Австрійською імперією, бо Річ Посполита перестала існувати, Австрія прихопила ці території, і Кам'янець-Подільський опинився уже на кордоні з Австрійською імперією. А Вінниця залишилася повітовим містечком Подільської губернії,
і, безумовно, це не сприяло її економічному розвитку. Розвиток Вінниці пішов набагато швидше після будівництва 1870 році поблизу міста залізниці Київ-Балта-Одеса. З'явилися фабрики і заводи. У місті стали будувати кам'яні будинки. З початком Першої світової війни 1914 року місто стає адміністративним центром Подільської губернії з огляду на прифронтове розташування Кам'янця. Бурхливі події відбувалися у Вінниці протягом 1917-1920 років. Пізніше Вінниця на досить складному етапі Української революції листопад 1918 та травень 1920 років тричі ставала місцем перебування урядових структур Української Народної Республіки. І саме тут, у готелі «Савой», ухвалювались принципові, доленосні для національної державності рішення. У 1923 році місто стає центром округу, а від 1932 року і до теперішнього часу – адміністративним центром утвореної Вінницької області. Кожне українське місто живе своїм життям. Та насправді між населеними пунктами існує величезна конкуренція за статус та ресурси. Згадаймо лишень боротьбу українських міст за право приймати у себе Євро-2012. Адже перемога у цих, так би мовити, перегонах – це в першу чергу залучення додаткових коштів на розвиток інфраструктури, залучення туристів, а також підвищення привабливості міста для потенційних інвесторів. Вінниця – місто на березі Південного Бугу, адміністративний центр Вінницької області, у якому нині проживає близько 370 тисяч чоловік. Яке ж місце сьогоднішня Вінниця займає на сучасній карті України? Місто Вінниця на сьогоднішній день є найбільше за чисельністю населення в центральній Україні. Так, наприклад, 365 тисяч живе в місті Вінниці, в сусідньому Житомирі живе 272 тисячі, в Хмельницькому 262 тисячі. І місто якраз знаходиться з географічної точки зору, знаходиться в такому своєрідному трикутнику. В центрі цього трикутника це Львів, Київ і Одеса. І якраз знаходиться на перетині таких важливих автомобільних та залізничних шляхів. Тому я вважаю, що саме місто Вінниця може стати провідним центром Центральної України. Але це шанс, яким ще потрібно належним чином скористатись. За останні роки у місті зроблено чимало, щоб завоювати, як кажуть у спорті, лідерство у своїй ваговій категорії. Перш за все, цьому сприяють позитивні зміни, які відбуваються у розвитку інфраструктури та системи управління містом. Республіканські засоби масової інформації постійно згадують Вінницю як приклад позитивного вирішення таких актуальних для усіх міст України проблем, як ремонт доріг, прибирання снігу взимку, забезпечення безперебійного тепло- та водопостачання, модернізації громадського транспорту, реформування охорони здоров'я тощо. Почастішали візити до Вінниці провідних політиків та посадовців високого рівня. Доволі знаковими є і цьогорічні результати рейтингу журналу «Фокус». Ще 4 роки тому Вінниця у ньому посідала 49 місце. Тепер Подільська столиця входить в десятку кращих міст України за якістю та комфортністю проживання. Головним є те, що займати такі високі позиції у подібних рейтингах для Вінниці стає традицією. Великою своєю перемогою вважають вінничани і відкриття у місті польського консульства. У 2006 році міський голова Володимир Гройсман надав свої пропозиції тодішньому генеральному консулу Республіки Польща Сільвестру Шостаку. Спільними зусиллями міської та обласної влади вдалося переконати польську сторону зупинити свій вибір саме на місті над Бугом. Хоча на право розташування консульства претендували ще кілька обласних центрів. Сьогодні консульство працює на декілька областей – Хмельницьку, Житомирську та, власне, Вінницьку. Польща хотіла відкрити Генеральне консульство Польщі в одному із трьох обласних центрів. Житомир в Житомирській області, Вінниця в Вінницькій області і, звісно, Хмельницький в Хмельницькій області. І після того, як приїхала комісія Міністерства іноземних справ Польщі, були зроблені определені зустрічі на определених рівнях в Житомирі, Вінниці і Хмельницькому. І після того комісія совіщалась і прийняли рішення, що генеральне консульство буде саме в Вінниці. Вінниці, тому що, по-перше, це в центрі цих всіх трьох областей. З кожного уголка можна області Хмельницької або Житомирської в тому ж самому розстоянні розположений город Вінниця. Можна спокійно доїхати, хороше сообщення. Робота протікає дуже добре.
Я маю дуже приємні і мілі відзиви від жителів Подоля, Житомирської області. З місяця на місяць, увеличується кількість лиць, які заінтересовані прийти в консульство по різним питанням. Залучення у місто міжрегіональних установ сприяє закріпленню нового статусу міста. У 2007 році Вінниця стала регіональним центром адміністративної юстиції. В Подільській столиці розпочав свою процесуальну діяльність Вінницький окружний адміністративний суд. Саме він став першим серед адміністративних судів, що створили на Україні. В чому відзнака Вінницького окружного адміністративного суду, що він розпочав першим свою роботу в Україні? Тому, звичайно, в цьому плані він на сьогоднішній день залишається флагманом, на мою думку, адміністративних судів в Україні. На його базі здійснюється багато цікавих і нових проєктів щодо судочинства. Зокрема, здійснюється навчання студентів юридичних вузів Вінниці і всієї України. Крім того, основним проєктом, який здійснюється на сьогодні, це є проєкт стосовно медіації. Це нове для українського законодавства і судочинства поняття. Суть медіації полягає в тому, щоб до судового розгляду сторони мали можливість вирішити питання без звернення до суду. І на базі Вінницького окружного адміністративного суду здійснюється цей проєкт за допомогою фінансування і технологічної допомоги міжнародних установ. У 2008 році було прийнято рішення про створення у Вінниці апеляційного суду. Цей суд буде обслуговувати три області, крім Вінницької, це і Хмельницька, і Чернівецька область. Звичайно, мешканцям Вінниці і Вінницької області в цьому плані повезло. Декілька місяців назад прийнято рішення про надання будівлі готелю «Савой» Вінницькою обласною радою для розміщення апеляційного адміністративного суду. Увага, яку привертає до себе сьогоднішня Вінниця завдяки тим позитивним змінам, які відбуваються у ній з року в рік, свідчить про те, що мова йде вже не просто про потенціал майбутнього регіонального лідера, а про реальне набуття містом нових позицій. Життя завжди вносить свої корективи у будь-які плани на майбутнє. Але щоб рухатись уперед, потрібно ставити перед собою амбітні цілі. Тож які кроки потрібно реалізовувати, щоб зберегти і наростити нинішнє лідерство міста Вінниця? Всі ми любимо наше місто і, безумовно, хочемо, щоб воно отримувало перші позиції на теренах нашої держави. Стратегічна наша мета – це місто Вінниця, провідний регіональний центр. І в 2006 році ми спільно з американськими фахівцями, агенцією USAID, розробили стратегію економічного розвитку нашого міста. Ми її тоді дуже широко проговорили в різних колах в місті Вінниці. І на сьогодні можна сказати, що цей документ у більшості своїй вже реалізований. Безумовно, перед нами постають нові завдання формування нової стратегії на кшталт, напевно, європейського досвіду, коли європейські міста мають довгострокові свої стратегії розвитку, які закріплені навіть на законодавчому рівні. Сьогодні ми вже розпочали цю роботу. І до цієї роботи ми будемо залучати і іноземних фахівців, і фахівців з України. І, безумовно, до неї долучиться вся управлінська команда міста Вінниці, яка має вже відповідний досвід для формування нової стратегії. Стратегії «Вінниця-2020». Я глибоко вірю у те, що ми повинні розуміти, якою Вінниця буде через 5 і через 10 років. Це буде комплекс дій, який буде направлений на те, щоб підвищувати наш загальноукраїнський статус, утримувати позиції лідируючого центру адміністративного в Україні. Багато у нас є вже напрацювань, які є безпрецедентними для України. Ми будемо їх зміцнювати, будемо розвивати наше місто таким чином, щоб кожен житель цього міста відчував, що він живе в європейському місті, і він чітко розуміє, яким воно буде через 5 і через 10 років.
Серед перспективних напрямків набуття реального лідерства є закріплення за Вінницею статусу свого роду центру муніципальних інновацій. Адже багато з тих проєктів, які реалізовані у системі управління містом у вирішенні актуальних проблем міського розвитку, не мають аналогів в Україні. Прозорий офіс, муніципальний університет, комплексні підходи по вирішенню проблем реконструкції.